у патріотичній руханці. Голова Глибоцької районної державної адміністрації, людина, яка завжди підтримує всі наші молодіжні заходи, Георгій Васильович Придій. Вітаємо! Заступник голови об'єднаної територіальної Глибоцької громади Іван Веклич. Вітаємо! Також сьогодні з нами профільний заступник нашого відділу, заступник голови районної державної адміністрації і голова козацької варти Лополяк Ілля. А також сьогодні з нами беруть участь у зарядці наші зірки. Зірки спорту Глибоцького району, яким ми дуже пишаємося. Вітайте, вихованка Глибоцької районної дитячо-юнацької спортивної школи, член збірної команди України з боротьби з дзюдо, чемпіонка України Вакарюк Каріна. Вона сьогодні з нами так скромно, ось тут, хоч ближче до нас. А також тренер-викладач цієї спортивної школи, тренер з легкої атлетики, бронзовий призер свіженького, недавно відбувшогося чемпіонату України з кросу 2016 року. Дуган Сергій, вітайте, будь ласка. Сергій сьогодні разом з нами проводить також зарядку. І наразі я хочу запросити на цю сцену людей, які люб'язно погодилися провести те дійство, яке пройшло у всіх великих містах України, а у маленьких, може, ще не всіх. Тому наша Глибока сьогодні має таку привілею. А також заслужений майстер спорту, чемпіон Європи та світу, голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України Іван Гешко. Наша гордість! Доброго дня, дорогі діти, доброго дня, дорогі земляки, шановні гості нашого району. В першу чергу хочу привітати вас усіх з великим християнським святом, святом Благовіщення. Хочу привітати вас з Всесвітнім Днем Здоров'я. Хочу подякувати вам всім за те, що ви зібралися на цій чудовій площі. Сьогодні хочу ще подякувати вам за те, що візьмете участь у патріотичній руханці. І побажати вам усім міцного здоров'я, родинного затишку, миру, ну і добрих оцінок. Дякую. Також приєднуюсь до всіх побажань. В цей день охорони здоров'я всесвітній хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, адже воно і є вже теж щастя. Бо немає здоров'я і немає щастя. І хотів би, щоб і на рік цієї днини ми також неодноразово і більше в році проводили такі руханки за здоровий спосіб життя, за патріотизм і за щастя нашої країни у вигляді здоров'я у цей день. Все, вітаю ще раз. Доброго дня всім. Дозвольте привітати з великим християнським святом, з Благовіщенням, також з Міжнародним днем здоров'я. Вчора також було Міжнародний день фізичної культури і спорту. Знаєте, хочеться сказати, що для того, щоб охороняти наше здоров'я, ним потрібно займатися. Тож я хочу побажати вам, займайтеся фізичною культурою, спортом. Я дякую керівництву за те, що ви є присутні на цьому святі. Я дякую за те, що запросили мене. Займайтеся спортом, любіть один одного, і нехай у вас буде все гаразд. Щастя, здоров'я, ну а сьогодні бажаю вам провести гарний час. Дякую вам. Знову боки, руки шири, не спішити, 3-4, бодрість духа, грація і пластика. Общий укрепляющий, утром отрезающий, если же пока еще гимнастика. Общий укрепляющий, утром отрезающий, если же пока еще гимнастика.
нас не надо песня, всегда упада. Давайте начнем новый мир. Если вас совсем не нравится, давайте чем придется. Я буду извините, стать дурами. Если вам совсем не нравится, давайте чем придется. Давайте извините, стать дурами. Зможете записати вихованці нашого центру, побачити їх вживу, хлопців. Серед них є досвідчені
велосипедисти, а також новачки. Бажаючих стрибати ще. Так, 2 метри 35 сантиметрів має Олар Іван. Всі з одного навчального закладу, да? Молодь наша, хлопці, дівчатерця. Минулого року наш район був першим з-поміж усіх районів України по збору коштів на дитячі реанімації. Давайте поаплодуємо самі собі. І цього року ми маємо також тримати таку високу і гарну планку. Хто захоче із вас, зможе сьогодні отримати ось таку волонтерську скриньку. Вона має пломбу, запломбована, відкривати її не можна, аж до 15 квітня. І ви можете з цією скринькою обійти всю глибоку і навіть далеко за її межами. Магазини, аптеки, приватні підприємці. До кожної такої скринічки додається карточка, що ви мали би розказати. Цього року ми збираємо кошти на дитячі реанімаційні відділення. Найменшим нашим громадянам України потрібна допомога. Але ви збираєте ці кошти не просто так. Ми в районі маємо дуже класний заохочувальний приз. Скриньку беруть двоє волонтерів, двоє, тому що одному десь може не так комфортно, незручно, двоє одразу. Одна скринька, двоє чоловік. І хто назбирає найбільше, той буде нагороджений безкоштовною екскурсією у місто Київ, у Верховну Раду, а також по Києву. Приз достойний і презентований нашим краянином, народним депутатом Григорієм Тімішем. Тому дуже-дуже заохочую вас відгукнутися і спробувати себе у цій благородній волонтерській справі не тільки заради призу, але й заради нього також. В наступну п'ятницю, 15 квітня, ми запрошуємо вас, додатково буде сказано час, на великий КВН-концерт. Яку ви знаєте найвідомішу КВНівську команду у нашій області? Як? Глибоцька ЗОШ, найвідоміша в нашій області. Ми дякуємо цьому патріоту школи, давайте ми йому поаплодуємо, молодець. Анатолій Петрович знає Dream Team, ось таку команду. Мабуть, вона не з Глибоцького району, не з Чернівецької області. А все ж таки, хто найвідоміша команда в Чернівецькій області? Торнадо Люкс, дякую. І у нас у гостях 15 квітня Торнадо Люкс. Ви собі це уявляєте? А, як слабо. Якщо так слабо буде, ви раді цій новині. І хоче гарно, з гумором, весело провести час. Що ніхто не бере. Ми беремо, даємо скриньку, позвоїмо, записуємо ваше прізвище. Взяла скринька, мене мінятися. Кожна скринька має свій номер. Це дуже важливо. Скриньки відкриваються при великій комісії на участь цієї акції. Будь ласка, запитуйте зараз. Харчів дітей, Товарницький Іван Георгійович. І розпочинає. Давайте запросимо чемпіона України з велосипедного туризму Оларя Івана, кандидата в майстри спорту. Ванечка, станьте правильно на старті. І ви бачите, що з цієї стартової лінії він повинен стартувати. Пройти такий елемент дистанції, як ворота, потім він піде на вісімку, потім буде змійка, як він повинен об'їхати всі стоїчки, і потім у нього буде такий коридор. Важливо не збити фішки. За кожну збиту фішку спортсмен отримує штрафні бали на дистанції.
А біля мене, тут де я стою, такий фінішний квадрат з такою широкою смугою крейдою позначеною, де велосипедист повинен фінішувати переднім колесом саме на цій смузі. Якщо не доїхав, теж штрафні бали, якщо переїхав цю білу смугу широку, він отримує також штрафні бали. Оплесками привітаємо першого учасника. Якщо йому це вдасться без штрафів доїхати, то це дуже добре. А якщо штрафами, не судіть дуже, бо тому що він перший. Дебют на старт. Увага, руш! Музику тихіше, тихіше. Розговарювати не треба, присідайте до упада. Не будьте мрачними. Важливо. Тут і швидкість важлива, але важлива і техніка водіння велосипедом. Таких фігурок більше, звичайно. Ось подивіться, як майстерно оплесками, оплесками, стоп, без штрафів. Повністю оплесками Вані Оларю, чемпіону України на дистанції фігурне водіння велосипедом велосипедного туризму. А Дулгер Мар'ян. Дулгер Мар'янчик. Оплесками зустріли Мар'яна. Мар'ян готовий. Старт, руш. Він повільніший. От, він порушив. Хоча він виїхав. Можна так? Можна, так? Все одно. Значить, без штрафів триває його по дистанції. Дистанція дуже швидкоплинна. Опа, нічого страшного, він на фініш повинен прийти. Хоп, без штрафу фінішував, зате збив фіт. Так. Він має право так себе поправляти, але він втратив час. Буває, буває, він лижник, не судіть дуже строго. Він і велосипедист, і лижний турист. Ось, збив одну фішечку, зате гарно, мабуть, фінішує. Стоп, без штрафу фінішував, молодець. У Молдові з відвідуванням чотирьох фортець. Приїхати. Оплески! Голова відділення Національного комітету Олімпійського України пробує на ровері. Ну, це краще. Руш! Глибоко, де ваші оплески? Ще і ще і ще на ваших очах. Унікально. Молодці, легкоатлети з найважчого етапу викрутилися. Тепер Змійка. Серед стоячих, я думаю, що він не зіб'є, бо він на ровері, пан Гешко, добре їде. І тепер оце складний етап. Тут, опа, одна, дві фішечки. Фініш! Молодець, оплески! Так, прошу. Він коло витримав. Швидше, Денисі, куди? Кращий. Тут треба рівно тримати велосипед. На швидкості. Дві фішечки збив, так? Да? Стоп! Молодець, переїхав. Ілля Костянтинович згадає, як він на ровері рулював колись, бо це ж треба попробувати техніку. Тормоза тримають? Все. У вас живота немає, Ілля Костянтинович, ви тільки після військових. Наші оплески! Ілля Костянтинович, руш! Нагинатись, нагинатись! Ще нагинатись! От. Так я і знав. А уявіть собі, якби був живіт. І то ще живота немає. Так, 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 так. Добре, один бал, це нічого, два бала теж нічого. Поїхали далі. Вісімка – це дуже важкий елемент, друзі. Дуже важкий елемент. На виїзд. Оплески! Молодець, оплесками. Це хороший результат. Дві фішечки – це хороший результат. Тепер Змієчка. Дивіться, як гарно. Опа, трішки щось затормозилося. Ще разок. І
Дуже важкий етап, дуже важкий. Уявіть собі, як важко. Правда, Ілля Костянтинович? Фініш, стоп! О, пробує ровер на міцність. Вас тримає, цей ровер не зламався. Підніміть план. Оба, проїхали. Прокоп Григорович завжди каже, що туризм велосипедний надзвичайно легкий вид спорту. Та давайте подивимося. Оплески Прокопу Григоровичу. Дивіться, як він гарно рулює на змійку вже. Так, так, Прокоп Григорович. Це вам не футбол, а бити. І тут найголовніше, найголовніше. Ой-ой-ой, мені здається, що... Прісно! І... Хто далі? Але можна, можна. А, ні. Дивіться, ще раз. О! Це десь тут, да, тут. Вище травки. Да, так, так, так. Як звати? Ще раз. Оп. Опа, молодець. Оп. Чоловічі категорії перше місце має Гордієнко Кирил. Знаємо. Зараз. Зараз, тримай. Можеш писати, тримай. А де ж дядя тобі дає? Так. Де ж дядя тобі дає? Тримай. Біля нас. Вставай, ходи. Тримай. Подарунок тобі. Вставай тут коло дяді. Трошечки хоч таку на ходу, щоб свої поцікаві генералки взяли. Так. Представся, будь ласка. Так, я Настя, я з Глибоцької ЗОЖ, і я хочу сказати, що в Глибоці таке проводилось, не знаю, навірно, дуже давно, але за свого життя я це не бачила, мені це дуже сподобалось. Я, коротше, ну, хотіла би, щоб це було частіше. Я дуже дякую організаторам цього всього. Хочу передати привіт організаторам акції «Від серця до серця». Ми обіцяємо, що наш район цього року буде один із перших. Ми хочемо допомогти діткам, так що дуже дякую. Представся, будь ласка. Мене звати Марія, я з Хлібовського Кравчива. Я займаюся велотуризмом. Вже 4 роки. Ага. Був на змагання регіональних, так? Регіональних, так. А скажи, Руханка, як тобі сподобалося? Так, дуже. Я перший раз тут і дуже сподобалось. А змагатися, ну, мається вас не змагатися, а проходити ось цю полосу, там, да, смугу перешкод, було важко на очах у стількій публіки? Привик уже. Не дуже, але переживав. Як тобі знайомство з чемпіоном світу? Чемпіоном світу дуже приємно. Приємно було з ним пересіктися, так? Да? Прагнете до яких висот в спорті? Так. Хочу бути чемпіоном України, так, з фолк-крос. І так далі. Дякую. Представся для початку. Мене звати Вікарю Карліна. Я живу, проживаю в Глибоці, навчаюся в Національному університеті імені Фіткавича. Займаюся боротьбою, дзюдо, чемпіонка України. Стала чемпіонкою у Хмельницькому. Зараз була у зборах в Білорусі, в Мінськ. Зайняла 3-те місце, але
і так добре, було дуже важко, але... Це був матч Україна-Білорусь? Це був Кубок міра. А, на Кубку світу навіть? Кубку світу це було. Це супер. Третє місце – це дуже добре. Це твоя перша світова медаль? Так, це моя перша. А скільки років ти займаєшся дзюдо? 6 років, це вже пішов семий. А хто твої тренери? Першим мій тренером був Григорович Василь Нестерович, я займалася тут. Тепер як поступила перший курс університету, то тепер мене навчає, тренірує Ніколайчук Ольга Петрівна. Ага. Теж дуже хороший тренер, теж багато мене все навчила. Як тобі руханка? Дуже супер, дуже мені сподобалося. Хотілося б було так багато, бо спорт це дуже добре, це сила. Це розвиватися. І хотілося б було частіше таки так проводилось би. До цього ти була знайома з Іваном Гешком? Так, я вже його знаю, вже бачила пару раз. І мені дуже приємно, що він прийшов до нас з того боку, на стіл. Я дуже рада. Які у тебе там мрії, спортивні цілі, може? Моя мечта здобути дуже багато перемог, стати тренером боротьби дзюдо. Я буду тут, хочу бути тут глибоці тренером, тренувати у США глибоцькому дзюдо. Удачі тобі, здійснення мрій. Дякую. Не вперше в глибоці, але перша руханка в глибоці від обласного відділення ног. Які враження, які емоції? Ну, насамперед хочеться привітати всіх з Міжнародним днем здоров'я, який сьогодні відзначається у всьому світі. Також вчорашнім святом Міжнародним днем фізичної культури і спорту. Вітаю всіх. В дійсності дуже приємно було провести олімпійську руханку у глибоці, ми вже не вперше. Досить активні дітки, досить активні керівництво, тому що також взяли участь. За це їм велике спасибі. Ми знаємо, що зараз модно бути здоровим. Тож для того, щоб бути здоровим, треба ним займатися. Тож ми показуємо цим саме приклад нашим діткам, нашим старшим колегам, щоб займатися і бути здоровими.